Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Кітано». На оригінальній упаковці від компанії «Кітано» має бути зазначений логотип компанії, назва культури, в нашому випадку це капуста білоголова КС-29, кількість насіння в упаковці, партія, чим оброблено, в нашому випадку це тірам, дата, коли упаковане насіння, та кінцева дата використання. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на іноземній мові від постачальника та інформація детальна щодо адреси виробника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.